Всім привіт! З вами знову канал Тракторний Бригадір. І сьогодні по новинках нашого магазину. Поїхали! Буде цікаво. І так, сьогодні покажу вам міні-трактор Юто. Просто в народі його називають Юто, а так він називається YTO SK354. Трактор з кабіною на 35 кінських сил. На перший погляд кажеться дуже простим. Ну, в принципі, не такий він вже й простий, як здається на перший погляд. Зараз обійдемо його по кругу і потім розберемося, що ж у йому є хорошого, а що є і поганого. Дивіться, ось так виглядає ззаду. Кабінка, в принципі, така цікава, низька кабінка. Для роботи на садах буде саме то, що треба. Якщо вже стоїмо ззаду, почнемо ззаду. Трьохточечна навіска у нас, яблуко у нас іде під палець Китай, тонкий. Це важливий момент для підбору навісного обладнання. Є прицепний пристрій. Кріпиться на 4 ось таких пальчиках. Ну, я б не сказав би, що система надійна. Система, яка довір'я не внушає. Є розетка під причіп і рамка під номерний знак з підсвіткою для номера. Комплектується трактор розподільником. У вас є 2 гідропари ззаду, не задіяні, які можна підключати навісне обладнання. Бачимо ресівер на воздух. Це значить, трактор комплектується компресором. Потім по самій установці кабіни. Кабіна у нас стоїть на резинових подушках. Є подушка з лівої сторони і так само є подушка у нас з правої сторони. Класно, зменшує подушки, смягчають вібрацію і в кабіні практично не відчувається вібрація. По колесам 11,2, 24 задня резина, 40 кг баластних грузи на кожному колесі. 80 кг додатково у нас висить на задній осі трактора. Ось у нас його табличка, що у нас маркирує тут завод, заводський номер, рік випуску, 7-й місяць, 20-й рік. Ну, до кабіни перейдемо пізніше. Воздушно-масляний фільтр. Ось такий от компактний, маленький. Краще було б, щоб винесли його вище, менше пилі хапав би фільтр. А так одразу з-під колеса, у нас виходить, з-під переднього колеса, він буде одразу втягувати пиль. Є спіраль накалу. Ось вона така. Така же у нас в тракторах Шефен, Цешка стоїть, CL-ках. Так як вони комплектуються таким же подібним двигателем, тільки на 3 циліндри. Двигатель у нас YTO 490T. 490 двигателя ставлять на трактора потужністю 40 кінських сил. Спереду у нас бортовий мост. Ось у нас бортовий передній мост з гідроусилителем руля. Циліндр у нас знаходиться спереду. Є защити тут, захист для штоків. Ну ось так. Акумулятор у нас на передній частині трактора також виконує роль ще й противовеса. Спереду висить 80 кг, вибачаюсь, 80 кг грузів, 4 бліна по 20 кг. Передні колеса у нас 6,5 на 16. Підемо під капот. Ось у нас ось тут відкривається капот. Ой, тут одною рукою навіть не відкриєш. Дивіться, піднімаю капот, а під капотом у нас упорів немає. Є ось така от патика. В принципі, могли б вже і упори поставити, я так думаю. Ось у нас компресор на двигуні.
Паливний бак. Порядка 30 літрів. Приблизно. Розширительний бачок гідроусилителя, включатель маси. Ось так. Класно зробили гідравлічну арматуру. Ось трубки у нас і всі йдуть, вони не дребежать, вони зв'язані. І класненько воно все у нас проведено. Двохдискове щеплення встановлене на тракторі. Бачу по розміру колби. Зразу можна зрозуміти, що стоїть двохдискове щеплення. Так, тепер йдемо в кабіну. Ось така в нас кабіна. Низька тут посадка. Ну, в принципі, вона снаружи кажеться маленькою, а всередині вона просторна. Панель приборів стандартно. Навіть у Йото 80 кінських сил така ж панель приборів. Рычаг перемикання передач. Не сподобалось мені, що коли включаєш четверту, навіть третю передачу, рычаг КПП мішає газувати. Неможливо дати газу педалькою. Органи управління у нас ось тут. Відкривається заднє стекло і дверки. Більше нічого тут не відкривається. Ось так. Є вентилятор, підсвітка кабіни і дворник. Ось так воно виглядає. Телефонуйте на канал, замовляйте тракторці. Всім гарного дня. З вами канал Тракторний Бригадір.